Вітаю! Продовжуємо збирати робота, і сьогодні ми запаяємо мілку периферію. Це у нас інфрачервоний приймач, датчик світла та зумер. Ще ми запаяємо RGB діоди адресні в вигляді фар. Почнемо з простого. Запаяємо поки що мілкі деталі, як завжди. Це у нас резистори та керамічні конденсатори. І так, для того, щоб виявити, які резистори у нас номіналом, нам потрібно буде мультиметр. Мультиметр ми перемикаємо в режим виміру опору. Беремо перший резистор, заміряємо опір. Це резистор на 972 Ом, це у нас 1 кОм. 1 кОм у нас запаюється в ланцюжок керування зумером. Встановимо його сюди. Поки що я не запаю, резистори всі встановлю, потім запаяю їх одразу. Так, наступний резистор у нас 9,7, це резистор на 10 кОм. 10 кОм резистор у нас позначено біля наноплати. Він потрібен для фоторезистора, тобто датчику освітлення. Ставимо його теж сюди. І в нас є третій резистор. Це повинен бути резистор на 330 Ом. Перевіримо його. 320 Ом. Добре, нам підходить. Цей резистор запаюється в ланцюжок керування RGB світлодіодами. Ось тут збоку. Це всі резистори. Тепер можна запаювати. Резистори у нас на своєму місці. Рухаємося далі. Далі запаяємо керамічні конденсатори. Потрібно буде два конденсатора, один на 0,1 мікрофарад і один на 1 мікрофарад. 0,1 мікрофарад запаюється в ланцюжок датчика освітлення, підгинаю ніжки та позиціоную на місце. Також у нас ще є конденсатор на 1 мікрофарад. Він запаюється в ланцюжок по живленню інфрачервоного приймача. Теж ніжки треба підігнути в моєму випадку. Запаяємо. Кераміка є. Далі встановимо датчик світла та встановимо інфрачервоний приймач. Датчик світла звичайний. Фототранзистор паяємо до самої плати. Вставляємо кінець і запаяємо. Фоторезистор датчик світла встановлений біля самої плати. Далі встановлюємо інфрачервоний приймач. Такого типу. Цей приймач будемо встановлювати не вертикально. Ось таким чином не потрібно його встановлювати, тому що його можуть загинати і з часом він може відвалитися. Відразу загнемо ніжки під кутом 90 градусів. Тепер можна його встановити та запаяти. Нагадую, ми можемо припаяти одну ніжку, поправити, якщо у нас він погано лежить, потім запаяти інші ніжки. Інфрачервоний приймач ми встановили на потрібне місце і в потрібному положенні. У нас залишилося ще зумер. Зумер на 5 вольт. Він пасивний, тобто не має вбудованого генератора. Звук у нас буде отримуватися з Arduino Nano. Перед тим, як встановлювати зумер, спочатку встановимо керуючий транзистор. Це звичайний біполярний транзистор. Під транзистор є позначка. Транзистор це 9014. У транзистора є спеціальна форма. Один бік в нього плоский. Також на шовкографії позначено, з якого боку повинна бути плоска частина. Встановлюємо його саме в такому положенні. Ще раз перевіримо, що ми встановили правильно, і тільки після цього запаяємо транзистор. Транзистор паяємо обережно, щоб не перегріти.
транзистор є. Тепер можна встановлювати зумер. В зумера є полярність, вона вказана на наклейці. У нас плюс з цього боку. До речі, плюс довша ніжка. Також в нас позначений плюс на самій платі. Встановлюємо та запаяємо. Краще притримати знизу, щоб він не випадав. Зафіксуємо одну ніжку, потім можемо запаяти іншу. Зумер встановлено. Світлодіоди RGB адресні, тобто всередині вбудований контролер VS2812. Вони керуються за допомогою цифрового сигналу, будуть керуватися з Arduino Nano. По-перше, є позначку з пилу, така плоска частина. Також вона є у світлодіода. Також є маркировка виводів, як правильно треба запаяти. Якщо ми вернемося до документації на світлодіод, ми побачимо, майже всі ніжки мають різну довжину. І найдовша ніжка це у нас GND. Ми можемо відразу поглянути на маркування, де у нас GND. Вставляючи в GND, можемо змонтувати світлодіод. Дивіться, світлодіод встановлюється таким чином, щоб ми могли його зігнути вперед. Тепер можемо запаяти виводи. Обов'язково перед тим, як виконувати пайку, перевірте, що всі виводи в правильному положенні. Інакше світлодіод не зможе працювати. Один світлодіод ми встановили. Встановимо тепер другий. Дліншою ніжку в GND, потім загинаємо вперед. Коли загинаємо вперед, намагаємося спозиціонувати так, що світлодіод заходить за кінець плати. Тобто не зверху лежить на платі, а світлодіод заходить за. Так він буде краще триматися. Зараз ми запаяли периферію, тобто це інфрачервоний приймач, датчик світла, зумер та два адресні RGB світлодіоди. Можемо відразу перевірити роботу датчика світла, це легко. Для цього під'єднаємо живлення та заміряємо на виході датчика рівень напруги. Вмикаємо, світлодіод живлення є. Мультиметр переводимо в режим заміру постійної напруги. Чорний щуп GND ставимо на GND п'ятачок. Візьмемо мінус конденсатора Arduino та перевіримо, що в нас є живлення 5 вольт на плюсі. Бачимо 5,14. Тепер заміряємо напругу на виході А5. Зараз у нас 4,6 вольта, коли фотодатчик освітлений. Якщо ми приберемо освітлення, напруга падає до 0,9 вольта. Майже 1 вольт. Тобто, коли датчик не освітлений 4,59, майже 5. Коли ми закриваємо датчик, у нас падає до 1 вольта. Так, датчик освітленості працює. Можемо ще перевірити роботу зумера. Ми можемо ось таким пінцетом або іншою перемичкою подати високий рівень сигналу на D11. Тобто беремо плюс 5 вольт з конденсатора і на D11. Коли ми замикаємо, так як у нас зумер пасивний, в нього нема свого генератора, ми замикаємо короткими доторканнями і чуємо, як в зумеру є такий коротенький тріск. Якщо він є, зумер у нас керується транзистором і він працює. Якщо нічого не відбувається, скоріш за все, треба перевірити транзистор, чи він справний і чи вірно запаяний. Так, інфрачервоний приймач. Ми повноцінно перевірити мультиметром не зможемо, але можемо заміряти напругу, чи йде з нього високий рівень сигналу на вихід
D8. Приєднуємо GND і D8, бачимо, що у нас 5,12 вольт, тобто високий рівень сигналу присутній. Це вже добре, говорить про те, що, скоріше за все, ми все зробили вірно. RGB світлодіоди ми можемо перевірити тільки після того, як встановимо уже Arduino Nano та запрограмуємо тестовий скетч, який перевірить, чи правильно працюють у нас RGB світлодіоди. На цьому етапі в нас монтаж мілкої периферії завершений. На все добре, до нових зустрічей!